Вітаємо глядачів політека онлайн каналу без цензури. Політичний експерт Тарас Семенюк прийшов до нас на ефір. Тарасе, вітаю вас. Доброго дня! От давайте будемо розбиратися з тією ситуацією, яка викликала певний резонанс у суспільстві у нашому вітчизняному політикумі. Спочатку реєструють з Шарієм. Потім не реєструють, можемо також пригадати історію з рухом нових сил Міхайла Саакашвілі. Що, власне кажучи, відбувається? Чи це знову ж таки черговий передвиборчий політичний трилер? Трилер хороша назва, трилер. Я би саме так це назвав, тому що е по в по великому рахунку і клюїв, і Шарій, скажімо, і це ж закон їм не забороняв подавати свої кандидатури на реєстрацію в ЦВК. І, зокрема, політичні сили. Закон їм цього не забороняє. Отож, вони подали, але ЦВК, дослідивши разом з СБУ про те, що дані особи не проживали в Україні протягом останніх п'яти років, а це вимога закону, хочу нагадати. Відповідно, вони отримали відмову, що цілком логічно є. Я не бачаю тут ніяких політичних переслідувань, я не вбачаю тут ніяких, скажімо там якихось, як нас це звикло, можуть коментувати. Там замовлень політичних, так щоб не пустити когось на вибори. Це є вимога закону, дотримана чітко і зрозуміло. От е, знову ж таки, якщо ми говоримо про соціальні мережі, угу. ми в цих соціальних мережах можна сказати, майже і живемо. А от е, багато хто пише про те, що наразі в, в Україні в українському повітрі відчувається запах реваншу, що цим запахом аж тхне. От ви цей запах реваншу взагалі от відчуваєте? Реванш буде тоді. Коли проросійські сили будуть мати більшість у Верховній Раді, раз коли проросійські сили будуть формувати уряд, два оце дві ключові речі, які ми маємо запам'ятати зараз, скажімо, ситуація, коли проросійські сили зможуть сформувати уряд, є мінімальна. Тобто вони претендують на роль конструктивної опозиції. Оце так можна назвати, таким полікоретним терміном. Натомість я поки що бачу, і згідно з соціології, так, які ми отримуємо практично кожного дня, більшість є все-таки проєвропейських партій. Слуга народу заявили свою проєвропейськість. Далі. Європейська солідарність те саме заявили про свою проєвропейськість. Тимошенко, Смішко. Теж Гриценко, так? всі ці партії, які фактично е, голос також, так? тобто ті партії, які проходять 5-відсотковий бар'єр, вони мають ось тут свою проєвропейськість. Далі ще. Ляшко те саме. Тобто він заявив свою про, ну скажімо так, більше україноцентричність, але е, в чіткій опозиції до проросійських сил. Ну, пана Ляшка, своя позиція радикальна. В нього завжди була радикальна позиція. Я думаю, я вам хочу сказати, що це в принципі може бути в плюс, тому що ну в парламенті має бути такі, от така політична сила і такий політичний гравець. Ну якщо вірити рейтингам, він не проходить до верховного ну, це залежності, яким рейтингам є різні рейтинги. Є рейтинги, які дають йому під 5%. відсотків, чотири, п'ять, чотири чотири. Так реально на межі які... балансує. тут розумієте, Фішка в чому ляшка, електорат більше зосереджений в селі. Не завжди соціологічні групи і опитування доходять до цих місць, і відповідно йому дають ось це менше. Тобто більшість рахують міське населення, а сільське можуть не враховувати. Тобто, чому в нас такі різниці в соціологічних групах, тому що різна методика раз обробки даних і формування анкет. 2. ось тут є фактично ключі до тих рейтингів, які ми бачимо сьогодні. І тому Ляшко, в принципі, скажімо, по цій динаміці, яку я бачу зараз, він в принципі може він, і він має шанси пройти до Верховної Ради. Тарас, от давайте поговоримо ще про голос Святослава Карчука. А Святослав достатньо активно виступає на телевізійних ток-шоу. Щоправда, не дуже вдало говорять ваші колеги. Ми пам'ятаємо його е, таку словесну перепалку з Анатолієм Граценком. Ми пам'ятаємо ці дебати із Юлією Тимошенко. Можливо, при всій повазі до Святослава Вакарчука йому треба було обрати тактику, яку в свій час цього року обрав Володимир Зеленський на президентських виборах, і не з'являтися на публіці. В нас партії завжди чітко прикріплені до конкретних лідерів. Ну тобто, партія має мати своєму називаємо так харизматичного лідера. Наше суспільство поки що не готове до партії типу горизонтального типу. Ну скажімо, такою була самопоміч, де не було чітко вираженого лідера. Садовий не претендував на, скажімо, роль харизматичного лідера. І, Відповідно, самопоміч втратила в рейтингу. І тому вона зараз фактично є на дні. В нас все-таки суспільство поки що живе і хоче бачити партії, де є чітко виражений лідер, який за собою веде. Це є, ну, в нас ще такі, знаєте, залишились патерналістські радянські е відчуття. Не можна сказати, це погано Залишки чи добре. Минувшини. Залишки минувшини, але е на сьогоднішній день, власне, така от позиція. Існує. Тому е, цілком зрозуміло, що Вакарчук взяв на себе ось це лідерство і він іде. Помиляється, не помиляється. Це є вада фактично молодості. І на це, мені здається, ну, не треба сильно звертати уваги, тому що зараз, в принципі, і в Європі загалом є тренд на молодих лідерів. Тобто людей втомлюють старі політики, політики, які десь. Е, не доказали свою ефективність. Я говорю зараз і про Україну, так тобто, попередня влада не показала своєї там максимальної ефективності і не виконала всіх обіцянок. І відповідно сьогодні має низький рейтинг. Ну, давайте, Європейська солідарність. Високі були рейтинги. До чого зараз опустилися, які рейтинги? Ми бачимо всі на лице 6-7 відсотків. Так навіть показують деколи 8%. Є претензія на те, що вони можуть навіть і не пройти до Верховної Ради. Тому. Е Тимошенко, те саме, тобто запит на нові обличчя е, в суспільстві є, і е, рейтинги показуються по слузі народу і по голосу? Теж, от е, якщо ми будемо говорити про молодість, то майбутня Верховна Рада вона може нагадувати таку собі аудиторію, в якій присутні студенти першого курсу. Згоден, Тому так. е, виникає таке логічне питання: mm -hmm. а хто візьме на себе роль куратора? Хто буде управляти цим студентством? З депутатським mm. значком має бути, якщо ми, ми зараз говоримо про спікера, тобто має бути якісний спікер і спікер з досвідом, тобто має бути людина, яка вміє, ну скажімо, ми ж говоримо про менеджмент Верховної Ради загалом 425 осіб. Потрібно грамотно тримати дисципліну, і засідання Верховної Ради мають проходити, ну скажімо, згідно правил. Тут молодість дійсно може зіграти як і в плюс, так і в мінус, якщо, скажімо, говорити про посаду спікера. Тому що, як я вже говорив, в парламент буде наш дуже складний, тому що будемо мати, з однієї сторони, дуже сильну і жорстку опозицію в ролі опозиційного блоку за життя і, можливо, інших, якщо пройдуть. А з другої сторони, буде мати більшість проєвропейську. Натомість ця от опозиція сформована, там же ж немає молоді, там не було місця молоді. Там фактично всі політичні аскали залишились. Ну, зверніть увагу. Там немає таких молодих облич, як, наприклад, в цьому в голосі, як в слузі народу. так? Там зовсім інший формат. Там політики з досвідом, там політики прагматики. І вони фактично будуть задавати, ну будуть дуже сильно, ну так би мовити, підтискати. Коаліцію, тому що стоїть питання війни і миру, стоїть питання соціально-економічних гарантій для населення, економічного зростання. Чи справиться коаліція? Ну, побачимо. Мені симпатизує, скажімо, якщо говорити про, про європейські сили, то голос має більше якісних людей, тобто тих, які були в бізнесі, тих, які були. Соціальні активності, тільки працювали в антикорупційних органах. І, власне, вони от складають цей кістяк такої, ну, скажімо, е орієнтованої і стійкості, так? і запоруки того, що вони будуть розуміти суть справи. Наприклад, в «Слузі народу є дуже багато людей. Які, ну, скажімо так, потрапили, можливо, випадково або поза якимись домовленостями. Так? Вони Там також не мали... різні групи впливу. Вони, в цьому і може бути проблема, розумієте? Тому що якщо будуть різні групи впливу, велика партія може розколотися. Я е, не сумніваюся, що Коломойський буде намагатись сформувати свою групу впливу всередині голосу. От чи варто тут проводити певні паралелі з партією регіонів? Я думаю, що так. Це є хвороба великих партій. розумієте? Часкова Меншу... БПП. Так, да, да, згоден, народний фронт, те саме там, ж було три, три крила, так би мовити. Великі партії хворіють в Україні на те, що завжди воно дрібняться на якісь певні менші групи. Меншу партію, наприклад, е в парламенті, яким була? самопоміч, так, менша партія, радикали. Ї вони були більш згуртовані завжди, вони були більш мобільні, вони були, скажімо, ну, як один кулак. так? А кулак завжди б'є сильніше ніж ніж скажімо так, як це пощочина, да кулак, кулак не удар, щоб не було асоціації партією. Ні, іншою Я сказав кулак, партіє, я сказав тому, кулак. Ж, правильно до правильно, що ви сказали саме кулак. Тому розумієте, великі партії складно втримати в єдності. І я боюся, що слуга народу може наступити на ті самі граблі, що наступали колись партія регіонів, що наступала колись народ партія Ющенка, наша Україна. Правильно. Б'ют, тобто, от завжди ті партії вони мали певну якусь проблему з об'єднанням, тому що були різні групи впливу. В регіоні в Ахметов мав свою групу впливу, Коломойський мав іншу групу впливу. Фірташ мав зовсім іншу. І, і, і до чого це призвело фактично до фактичного розколу. Тому я не, не виключаю, що в новій конфігурації політичних сил станеться те саме особливо у великій партії. От Тараса, продовжуючи цю тему з кураторством, власне кажучи, з менеджментом парламенту, то варто пригадати часи, коли головою Верховної Ради України був достатньо молодий і ще політично зелений, Арсеній Петрович Яценюк, і ми пам'ятаємо, як він стібав таких сивочолих депутатів, а вони у свою чергу стобно вели дискусію разом із ним. Це може бути, знаєте, коли в країні є достаток, раз, коли в країні є запит на демократію, коли люди іншими словами не мають проблем економічних. Ну, демократія є, а от достатку. Так, да, з цим от непросто. Да. Змітьте, парламент майбутній має бути абсолютно готовий до швидких рішень, до непростих рішень, до законів, які мають змінити ситуацію. Тому що в суспільстві є запит, і слуга народу отримав таку шалену підтримку. Тому що людей люди очікують оновлення не тільки е, в образі політичних облич нових, так а оновлення підходу до керування країною до менеджменту країною, особливо що стосується економіки, соціалки і питання війни і миру. Ось це три ключових речі, які люди очікують від нової влади. І е, тому Зеленський утримав таку шалену підтримку і Порошенко фактично програв вибори. Е, і саме Тут є ось цей ключ розуміння, чого очікують люди. Люди очікують змін, якісних змін. Вони втомилися від постійної, оцей ворожнечі, свій чужий агент Кремля, агент Путіна, там я не знаю, агент банковий і так далі. Е, люди хочуть чогось нового. Нарешті хочуть якогось певного об'єднання і, чу, і відчуватися, відчувати себе, ну скажімо, єдиним з іншими там, українцями, які проживають на інших територіях, ну скажімо, в інших областях. Тобто, ось політика роз... Сколо політика розрозділення абсолютно неефективна була. На вашу думку, майбутній парламент пропрацює увесь свій конституційний термін. Хороше питання. Ми не раз з колегами-експертами дискутуємо. Ви знаєте, немає одностайної відповіді. Немає одностайної відповіді через те, що так наполовину, от кажуть, тобто 50 на 50. 50 на 50. Немає гарантії того, що парламент буде працювати всю свою каденцію. Ну але хочу згадати, що і ще 4 роки тому теж Цьому парламенту старому пророчили розкол, дострокові вибори, але він все-таки пропрацював ну майже повністю свій термін. Тому давайте подивимося, як ця ситуація складеться. Але хочу зазначити, між в експертному середовищі немає одностайності щодо, скажімо, часу роботи Верховної Ради. Тобто, все ж таки, ці от побоювання вони мають свої підстави, і ці підстави цілком очевидні. Дуже багато молодих. Але не професійних політиків, е, які можуть не справитися з тим, що перед країною будуть стояти ну фактично дуже складні і вирішальні е, рішення. От на вашу думку, навчитися політиці з колес можливо, От, перебуваючи в тому е, середові серйозні... хлопців, багато хлопців і дівчат е, складатимуть присягу в сесійній залі Верховної Ради, е, власне перебуваючи в ній вперше. Руки, ноги можна поламати. От реально кажу, тобто, без досвіду в політиці е, з коліс навчитися дуже складно Ну і голову можна пола голову можна зламати це в гіршому випадку. Розумієте, тобто політика це не є клуб по інтересах. Політика це не є е, піти в спортзал, потягати гантелі чи піти на футбол, покричати. Так? Політика це відповідальність. У нас складається таке розуміння, що всі йдуть в політику, хто не має роботи, не має чим зайнятись. Бо там, принаймні, хоча б якась стабільність, публічність відкривається. Політика це покликання Можливості. в великому рахунку. От в українському в українській традиції було три ключових покликання: це був лікар, вчитель. І священник так склалося в нашій традиції. А я би сюди додав ще політики як четверте, важливе покликання, тому що політика це теж служіння. Ти йдеш в Верховну Раду служити людям. Вони тобі платять зарплату, вони тобі дають кошти на отримання твого персоналу, так в твоєму твоєму офісі, фактично, і ти маєш працювати на людей. Ти маєш формувати групи депутатів, які збирають запити від суспільства і фактично трансформують. У відповідь, як відповідь у певні законопроекти, які мають потім бути проголосовані в Верховній Раді. Президент має підписати і вони мають вступити в дію. Для чого? Для того, що ми називаємо суспільне благо, пане Тараса. Така от логіка. Давайте будемо щирі і відверті, що заради оцього, все ж таки, служіння деякі кандидати витрачають мільйони доларів, щоб послужити в сесійній залі Я Верховної згоден. Ради. Тому маємо те, що маємо. Дякую вам за цю розмову. Так, так, я ласка. хотів просто, але ми так. маємо розуміти ось цю ідеал, який до якого ми повинні прагнути. Ми повинні викорінювати те, що ми називаємо псевдополітикою. Розумієте, е, от якщо перед нами буде цей ідеал стояти, ну принаймні, мол, молоді політики будуть до нього хотіти прагнути. ми тоді змінимо країну немає меж для досконалості, але до ідеальної держави, про яку писав у свій час Платон, нам ще дуже і дуже далеко. Так. Дякую вам за цю розмову. Тарас Семенюк, політолог, був гостем студії Політек Онлайн. Залишайтеся разом із нами і до нових зустрічей. До побачення кожний раз як падонки марадьори стаються бізнаказними. Простим людям приходять ні. Добрий вечір.